На іржавому автомобілі через 10 країн до Африки. У таку авантюрну подорож сьогодні вирушили троє сміливців з Миколаєва, серед яких і наш колега, оператор регіонального корпункту Ігор Попов. До речі, за мандрівкою можна буде стежити чи не в реальному часі. Як саме? Далі в сюжеті. Андрій, Ігор і Сергій – друзі «Не розлий вода», домовилися про мандрівку з Миколаєва до Африки півроку тому. Весь цей час готувалися, відремонтували старенький ішкомбі, куплений за $300, розробили маршрут. На інший континент хлопці діставатимуться через Європу, перетнувши 10 країн. В Іспанії сядуть на паром, який доправить їх у Марокко. Во-первых, ми хотим показати, що путешествовать можна як угодно, куди угодно і на чому угодно, що найголовніше – желання. Ну і, во-вторых, щоб было что детям рассказать. Конечная точка – это Гамбия, город Банджул. 8 тысяч километров. Вже в Африці хлопці приєднаються до автопробігу «Банджул Челлендж». Щорічно його учасники з усіх куточків світу добираються до Гамбії на старих автомобілях. Там продають машини на аукціоні, а виручені гроші віддають на благодійність. Усі етапи українці висвітлюватимуть на своєму ютуб-каналі carfoman.com. Ми беремо з собою ноутбук, ми будемо монтувати 3-4 дні короткі мінутні ролики. Люди можуть бачити і слідити за нами, як що у нас відбувається. У складі команди наш колега, оператор Миколаївського корпункту Ігор Попов. Він бере з собою різні відеокамери і квадрокоптер. Усе, щоб максимально яскраво відобразити африканські пригоди. Ми зможемо це зняти з висоти, де буде видно, що моря, що океани, що пісок, що сніг. У 20-річному Іже Ігор, як досвідчений водій, впевнений на 100%, тому що завбачливо перебрав усі деталі власноруч. У нас, звісно, так скажемо, пакет інструментів і запчастей мінімальний. Но мы не настолько технологичный автомобиль, чтобы брать множество запчастей. Если вдруг что-то зашуродило, застучало, это уже по звуку я определяю. До Гамбії 30 відчайдух планує дістатися всередині січня. Додому повернуться вже літаком. Що чекає екіпаж в дорозі, яких людей зустрінуть, з якими труднощами доведеться боротися, дивіться в наших випусках новин у найближчі 4 тижні. Ольга Клюєва, Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, телеканал «Інтер», Миколаїв.